Далі про дипломатичну перемогу. Ігоря Мазура, позивний Тополя, віддали на поруки генконсула України у Любліні, в Польщі. І судового засідання та обрання запобіжного заходу не буде, поки польські правоохоронці розглядатимуть російський запит про екстрадицію. Ветеран АТО буде жити у генконсульстві українському. Пізно ввечері на зустрічі з Мазуром з Варшави приїхав посол України Андрій Дещиця і запевнив, що дипломати та далі працюватимуть для повернення армійця на батьківщину. З Польщі подробиці дивіться у матеріалі Марти Шикули. У Польщі 11-та. Саме на цю годину в холмі призначене судове засідання, де мають обирати запобіжний захід Ігорю Мазуру. Проте його привозять на допит у прокуратуру. Туди ж прибуває генеральний консул України в Любліні. Дипломат заявляє, що готовий взяти на поруки затриманого земляка. Справа резонансна, і саме тому її передають з холма до Любліна. І дипломати, і сам Мазур очікує на судове засідання. Утім, згодом, стає відомо, воно не відбудеться. Ветерана АТО на позивний Тополя віддають на поруки генерального консула України в Любліні. У нас в консуляті є місце, є кімната, абсолютно обезпечена, зі всіма умовами. І пан Ігор буде тут, до нього можна сам прийти, його дружини. Хочу подякувати всім, всій стороні, українській і польській, які включилися в цей процес. Ми думали, що ми будемо в суді відстоювати пана Ігора, щоб не арештовували його до закінчення цього процесу екстрадиції. І я пана Ігора взяв на поручительство особисте, і прокуратура пішла на зустріч. Росія закидає Ігорю Мазуру участь у першій чеченській війні у 1994-2000 роках. Нібито він був причетний до загибелі та травмування кількох російських військовослужбовців. Сам Тополя звинувачення відкидає. У Чечні, каже, був, але лише висвітлював події, не воював. Тих, хто на Кавказі десь висвітлював ті злочини, які робила російська армія в 90-х роках. Зараз Інтерпол, якби, включив нас у розшук. Я не виключаю, що крім мене інші. Якщо Росія цей механізм включить уже так в широкому форматі, так як вони нашу справу малювали, як кажуть, на коліні, то так само можуть казати, як Марківа звинувачують. Можуть заарештувати чи в Італії, чи в Турції, чи в Франції. Затримали Ігоря Мазура напередодні на польському пункті пропуску Дорогуськ. До сусідньої країни Тополя їхав на запрошення віце-маршалка Сейму. Консул, який взяв Мазура на поруки, наголошує, Росія активно почала фальсифікувати справи проти усіх учасників бойових дій на Донбасі і прогнозує, затримання ветеранів АТО за запитом Росії тепер почастішують. Але те, що стосується Росії, дуже часто ті звинувачення по екстрадиції наших громадян є надумані, сфабриковані. І, на жаль, нам не завжди вдається добитися того результату, який сьогодні, по крайній мірі, ми маємо з паном Ігорем. І далі за нами робота і клопітка робота, фактично, можна навіть сказати, боротьба за те, щоб Ігор повернувся в Україну і щоб Інтерпол не перестав використовувати ці, чи радше Росія перестала використовувати інструменти Інтерполу для пошуку тих людей, які їй невигідні. Часом Мазуру доведеться жити у консульстві невідомо. Польська прокуратура очікує від Росії матеріали справи, щоб вирішити, екстрадувати його чи ні. Марта Шиколи, Євген Радіон, з Польщі, 5-й канал.